Хмельничанин Валерій Тимофієв вперше прийшов до відділення «Укрпошти» з енергозберігаючими лампами. Каже, їх видають безкоштовно. Зараз ще й город гуде про ці лампочки. Мені дружина сказала, вона на роботі працює. Все, сказала, будь ласка, їдь. Зараз кругом економить електроенергія. Кажуть, що вони економні. Значить, будемо використовувати їх. Пенсіонерка Наталя Бондар вдруге отримуватиме лампи на пошті. Вперше обмінювала їх на лампи розжарювання минулого року. Почула по радіо, цьому людському радіо, що лампочки дають. Та й прийшла. Добре, що дають. Хоч що-небудь. 80% з понад 70 тисяч енергозберігаючих ламп видали за 8 днів у відділеннях поштового зв'язку Хмельницького, каже операційна директорка Південно-Західного регіону «Укрпошти» Олена Дорошенко. За її словами, видача енергозберігаючих ламп у міських відділеннях поштового зв'язку розпочалась 4 січня. Ви бачите черги, і дійсно в кожному відділенні отакі черги, були скарги навіть, що от не вистачає ламп. Чому? Тому що, в принципі, у нас був залишок ламп, цоколя є 14, і в мене в руках лампа є 27. Ми саме більше замовляли ламп є 27, але попит на цю лампу саме в місті дуже високий. Понад 800 тисяч нових енергозберігаючих ламп отримали відділення «Укрпошти» області, каже Олена Дорошенко. За її словами, 60% з них вже видали людям. Сільські відділення поштового зв'язку, в яких видача ламп стартувала 5 грудня, отримали 400 тисяч ламп. Активність бажання отримати лампи значно менше, ніж в міських населених пунктах. Дуже дивує. На сьогоднішній день це 44% від виданих лампочок на сьогоднішній день видані вже населенню. Програма в міських стаціонарних відділеннях розпочалася тільки 4 січня вже цього року. На відміну від минулого року, нести лампи до пошти зараз не обов'язково, каже заступниця начальника Хмельницького відділення поштового зв'язку номер 7 Наталя Коваль. Ми почали видавати з 4 січня цього року, і ми вже видали більше 5 тисяч ламп. Видаємо як для населення, пенсіонерам, так і для організацій. Вчора ми саме більше обслужили, відколи почалася видача. У нас було дуже багато, десь, не знаю, може 500 чоловік, бо дуже багато. Широкий цоколь є і вузький цоколь, зараз є два види. Але тільки 40-ка і 60-ка. Розповідає, які необхідні документи. Паспорт, пенсійне посвідчення, ідентифікаційний код. І номер телефона. Першу компанію ми брали на обмін лампи і не брали пенсійного посвідчення, а вдруге просто видаємо лампи і треба пенсійне посвідчення. Отримати лампи можуть не лише пенсіонери, а й громадяни, які мають паспорт, ідентифікаційний код та ще не отримували лампи у відділеннях поштового зв'язку. Ми просто проводимо видачу ламп, 5 штук. Один пенсіонер має право додатково отримати 5 ламп. Навіть якщо він раніше отримував, це дуже важливо, щоб саме ці лампочки якнайскорше потрапили в використання і зменшили навантаження в цілому на мережу. За словами Олени Дорошенко, 12 січня Хмельницьке відділення доотримує ще 11 тисяч ламп з цоколями Є27 та Є14. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.